Після останнього ракетного удару частина нашого міста зазнала руйнувань. Завдяки нашій тісній співпраці і дякуючи обласній військовій адміністрації, ми разом співпрацюємо з благодійним фондом «Джем». Сьогодні ми отримали вже і зараз розвантажуємо першу партію вікон, яка призначена для тих домовладінь, які були зруйновані. Найближчими днями ми очікуємо приїзд другої та подальшої партії вікон. Від сьогодні-завтра працівники управління житлово-комунального господарства будуть обзвонювати домоволодіння конкретно і просити людей знаходитись вдома для того, щоб завозити вікна, які привезли, за конкретними адресами. Тому я прошу, щоб всі слідкували за вхідними дзвінками та брали телефони з незнайомих номерів. Це дуже важливо для нас, тому що фонд розвозить вікна тільки по адресу. Для тих домоволодінь, де можливо, що ми пропустили, не були, ми будемо проводити дозаміри вікон і відповідно буде виготовлення. Виготовлення йде зараз постійно, завод працює, тому що кількість вікон дуже велика, і ми будемо далі проводити, щоб всі вікна були у нас замінені. Я ще раз хочу подякувати обласній військовій адміністрації та фонду благодійному «Джем» за надану допомогу нашій громаді, встановлені і виготовлені вікон.